Господарю заколядувати, наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, що щасливо проживали, і горя не знали, а ми люди подорожні з дороги злудили, і до тебе, Господарю, загостили. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо прожити. Кінь з ягнятком, Царя Бога вихваляють. Чиста діва на ночь чувала, далекої дороги діва хотіла. Вірного сина нам народила, і Божого паса положила. І ми теж сьогодні. Христос народився із Діви Марії, Марія свята, на світле є. Жертвенна нічка землю вкриває, а пречиста діва місця шукає. Місця там не було, бо вже засуло, де пречиста діва та ночувала. Маріяму мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, Авіл стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, бо тілі бачуть тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Маріяму мати, пронесе дитятко, гуляй, жиль. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, Авіл стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, бо тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале опрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, Навіл стоїть краситься, осел смутно паситься, пастирі клячуть, богатілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Тілом стало, що між нами не бувало, дасть нам вічне життя. Вифлеємі, як зайдете, яслих на сіні, знайдете новонароджене дитя. Як той місяць над дірками, так він стане над царями. Нам добро невинним дасть. Що ти плетеш, архієраю? І наді мною буде теж? Царю, правда є без меж. І над прикласами моїми? Царю, правда над всіма. Дитя оце я задавлю, кривавий купіль я справлю. Цар, нарід настраждений, не мучивай, не карай. В тюрму підеш, архієраю, а там собі про Месію скільки хочеш, та читай. Я за правду потерплю, чесну голову складу. Вже недовго посторожиш, нині голову полож. Пане господарю, радуйся,
господарю і господині. Всіх дітей і всю родину, всіх вітаю в добрий час. Царю Іроду, тут прийшли три царі зі сходу. Із дарами, із поклоном, щоб стати перед твоїм престолом. Чи зволиш ти їм зайти? Іди, проси, прийму я їх, щиро й радо. Кріпись, міцній мою владу, в усім світі ти одна. Царю Іроди, ми в юдейський край прийшли. Я і товариші мої, успішно йшли ми дні і ночі, і поважно дуже хочем сповістити вість тобі. Радо я вас всіх вітаю, щирий ваш поклін приймаю. Щоб тобі, царю, знати, на звіздах навчитись читати, прочитавши, що в юдеї, ці край влади твоєї, народився новий цар. Що? Цар юдеї? Що я чую? Я в юдеї сам паную. Добре, царю, ми читали. До дитини ми прийшли. Чи поклін їй принесли. Царю, ти вчених мужів маєш. То спитай, коли не знаєш, де дитятко оце знайти. З влади я вас відпускаю. Путі доброї бажаю. Як будете повертатись, то зайдіть мені сказати, де дитя оце знайти. Вітати ту дитину. Ми в Флоєві, лізь бідляти, ми всі будемо сповіщати, де причиста діва мати, всіх людей звеселила, Христа сина породила. Я хотів би знати, хто ви є, хотів би знати. Ми маленькі пастушки, що пасемо овечки, ви Флоєв нам поспішати, щоб Ісусу честь віддати. А в цю добру годину звеселимо цю родину. Мир і спокій. В цьому дому. Тут немає місця злому. Слава Богу, добрі люди. Хай добро до вас прибуде. Ми новини вам принесли, щоб всі сили там місцями і щоб народ веселився, бо син Божий народився. Добрі маємо новини для старого, для дитини. Звізда ясно засіяла, всім дорогу показала. Ми тут звізду усі впізнали і в дорогу все зібрали. Добрий час добуло. Демо, дем вітати ту дитину. Ви Флоєві, між бідляти, ми всі будемо сповіщати, де причиста діва мати, всіх людей звеселила, Христа сина породила. Я хотів би запитати, хто ви є, хотів би знати. Ми маленькі пастушки, що пасемо овечки, ви Флоєв нам поспішати, щоб Ісусу честь віддати, а в цю добру годину звеселимо цю родину. Господарю й господини, всіх дітей і всю родину, всіх вітаю в добрий час. Царю Іроди, тут прийшли три царі зі сходу, із дарами, із поклоном, щоб стати перед твоїм престолом. Чи звелиш ти їм зайти? Іди, проси, прийму я їх, щиро й радо. Кріпись, міцній моя влада, в усім світі ти одна. Царю Іроди, ми в юдейський край прийшли. Я і товариші мої успішно йшли ми дні і ночі. І поважно дуже хочем сповістити вість тобі. Рада я вас всіх вітаю, щирий ваш поклін приймаю. Щоб тобі, царю, знати, на звіздах навчитись читати, прочитавши, що в юдеї, ці в краю влади твоєї, народився новий цар. Цар юдеї? Що ж я чую? Я в юдеї сам паную. Добре, царю, ми читали. До дитини ми прийшли, щоб поклін їй принести. Царю, ти вчених мужів маєш. То спитай, коли не знаєш, де дитя оце знайти. Добре, з влади я вас відпускаю. Путі доброї бажаю. Як будете повертатись, то зайдіть мені сказати, де дитя оце знайти. Архієраю! Тут я, царю, що прикажеш? Мудрість свою покажеш. Бери книжку та читай. Тут прийшли три мудриці зі сходу. Повідають дивну вість. Звіста їм це об'явила. Книжка твоя що повість? Слово Боже тілом стало, що між нами не бувало. Дасть нам вічне життя. Ми плеємо, як зайдете, в яслах насіння знайдете новонароджене дитя. Як той місяць над зірками, так він стане над царями, нам добро невинним дасть.
Що ти плетеш, архієраю? І наді мною буде теж? Царю, правда є без меж. І над приказами моїми? Царю, правда над всіма. Тюрмо підеш, архієраю, а дам собі про месію, скільки хочеш, то читай. Я за правду потерплю, чесно голову складу. Вже недовго посторожиш, нині голову положиш. Тюрму його посидити, замки сильні наложити. Хай він знає власть мою, хай тут прийде ваш начальник. Тут я, царю, ясний стою, щоб сповнити волю твою. І ще нині, в тій годині, Вифлеєм спіші, до 2 років дітвору бити, та нікого не щадити. Царю, краще мені стати, з дикунами воювати, ніж дитячу кров душить. Мовчи, слухай, що цар каже, в світі сине плем'я враже. Ідіть всі, сам хочу бути, сильно двері всі замкнути. З неба поміч я покличу. І власть свою возвеличу, ще й запродаю чортам. Гей! На твій приказ тут стою, обіцяю поміч свою і ще різні смаколики. Біда, чорти, з нами буде. Знаєш, що говорять люди? Народився новий цар. Цар? Який цар? Що це за маячня? Цар Месія Володар! Ой, біда, біда прийшла! Цей Месія розжене все наше братство! Ой, біда! Спробуємо щось діяти! Ой, що з нами буде? Стривай, чорте! Річ нелегка! Не минула небезпека! При помочі твоїй! Я ірод, і родище! А ти смерть ходи ближче. Будеш війну воювати і всім голови стинати. А я смерть з косою, усім людям голови стинаю. Я до вами ще прийду, а тепер часу немає. Мої розвістяти голову маю. Нічого не вийде, цар. Забрати тебе мушу, бо ти продав мені душу. Зичу я вам нині, всі добрі люди, нехай поміж Божа, ніж вами буде. Це ваша худібка нехай виростає, а град вогультучий нехай семінає. В далеку дорогу ми сі відправляй, і на славу Божу всі вам заспіваєм. Земля Одійська, Вифлеєм стоїть, а над Вифлеємом зіронька горить. Пастуші у полі стадо стерегли, Пресвятої діви печеру знайшли, зайшли у печеру скоту корму дать, дивляться у ясла, там Божая мать, на руках тримає і кормить його, і в уста цілує сина свого. Ой, Гвалт! Ой, Гвалт! Я тут не прийшов колідувати! Я прийшов тут турувати, робити гешефт. Що я бить, Джойбей? Що ці люди так і не хочуть купувати китайських товарів. Ой, Гевалт! Так, ожиде, не громи, і торгів тут не роби. Джойбей, а чому? Що мені даєте жити таки простому житу? За що таке, Боже, Джойбей, за що так? Нині люди веселяться, бо народився Ісус. Бувайте здорові, щоб вам все вели, воли і корови, овець повний, хлівець, молока повний, скіпець, цибуля, як дуля, петрушка, як кушка, морквиця, як кобиця, коноплі під стелю, альон по коліна, щоб вас всі в домі голова не боліла. Христос рождає! Thank you.